Затримати зловмисника – це лише півсправи. Куди важче – дійсно довести його вину у суді. Та ще складніше, як виявляється, втримати його під наглядом до початку судових засідань. Не новина, що затримані підозрювані часто, як міру запобіжного заходу, отримують домашній арешт. Домашній арешт – запобіжний або карний захід, що призначається судом, полягає в обмеженнях, пов'язаних зі свободою пересування підозрюваного, а також у забороні спілкування із певними особами, листуватись, вести перемовини з використанням будь-яких засобів зв'язку. Така міра має ряд особливостей та видів, однак попри її існування, у стрічці новин ми часто бачимо чи чуємо про втечу чергового зловмисника з-під домашнього арешту. Як приклад, нещодавня резонансна справа із викриттям злочинної кібермережі «Аваланж», яка щодня інфікувала по півмільйона комп'ютерів. Для того, щоб її ліквідувати, було задіяно правоохоронців 30 країн, серед них і наша держава. Загалом же незаконній мережі вдалося проіснувати понад 7 років. Координувала спецоперація із офісу Європолу в Гаазі. Справою ж в цілому займається німецька поліція. Вона починалася ще в 2012 році, коли німецька поліція вперше зафіксувала віруси. Для українських правоохоронців, зокрема департаменту кіберзлочинності, який офіційно як юридична організація почав працювати із літа цього року, успішна участь у такій спецоперації стала справді визначною. Особливо якщо взяти до уваги, що попри місяці роботи хизуватися працівникам департаменту особливо не було чим. В актив можна записати закриття сервісу FS100, на якому можна було безкоштовно завантажити фільми та музику. Тепер же, зрештою, працівники по боротьбі з кіберзлочинністю мали можливість підтвердити свою значущість, а головне – ефективність. Це перший дуже помітний успіх українських правоохоронних органів на міжнародній арені. Як говорять спеціалісти Європолу, а також фахівці ФБР та німецької поліції, це перша такого масштабу успішна міжнародна операція проти кіберзлочинності. За допомогою мережі «Аваланж» зловмисники поширювали комп'ютерні віруси, інші шкідливі програми, спам, фішинг, а також відмивали гроші рекрутингових компаній. Фінансові втрати від таких атак склали понад 100 мільйонів євро. Також стало відомо, що головним організатором кібермережі був українець. Основний організатор даної злочинної групи був українець. До цієї злочинної групи входило 27 представників різних національностей та країн. Із них ми знаємо точно, що 10 українців. Під час спецоперації вдалося затримати 5 підозрюваних керівників кібермережі. Із них 3 – українці. Одного заарештували в Німеччині, 2 інших – на території України. Організатор «Аваланж» Геннадій Капканов, який переховувався в Полтаві, навіть застосував зброю до правоохоронців. Стріляв по них із нарізного автомата Калашникова та пістолета із гумовими кулями. Коли зловмисника таки вдалося затримати, у його помешканні знайшли паспорти декількох країн, фінансові звіти, різноманітні банківські картки та 72 тисячі доларів готівкою. Тож на 1 грудня призначили як голосні фанфарні брифінги, так і суд над затриманим. Досить однозначно прозвучала і заява генерального прокурора. Треба обов'язково проконтролювати, щоб суд не вдумав змінити міру запобіжного заходу, бо це міжнародна репутація України. Однак на слова Юрія Луценка суддя таки не зважила. Прокурор Сьомич під час розгляду справи висунув клопотання щодо призначення Геннадію Капканову 40 діб тимчасового арешту. Основним аргументом сторони обвинувачення було те, що німецькі слідчі можуть згодом запросити видачу затриманого. Згідно їхніх законів, Капканову загрожувало б до 10 років ув'язнення. Проте суддя Лариса Кулешова винесла власне рішення. З її слів, за подібні злочини українців не видають іншим країнам. Та навіть замаху на життя правоохоронців виявилося недостатньо, аби суддя винесла рішення тримати підозрюваного у СІЗО. І зловмисника відпустили під домашній арешт. Немає обов'язку у судді завжди застосовувати тримання під вартою, тобто вона може інший вид запобіжного заходу обрати. Але вже наступного дня поліція Полтавщини повідомила про втечу підозрюваного та оголосила Геннадія Капканова у розшук. І тут на ім'я судді Лариси Кулешової посипались образливі коментарі. Суддю негайно заграти. Я трохи був здивований всім цим. Взяти і відпустити. Що тут дивного? Дали цій Ларисі лімон, от вона і відпустила. Та знайшлися і ті, хто став на захист судді. Не пишіть дурні. Це судове рішення треба навпаки підтримати, бо суддя Кулешова пішла проти системи та тиску Генеральної прокуратури. Сама ж Лариса Кулешова наразі ситуацію ніяк не коментує. У її приймальні нас запевнили. Рішення ухвалу суддя прийняла, вона підлягає оскарженню.
Тому, в принципі, яке рішення є, так, таке воно існує на даному разі. Більше я не знаю, чим допомогти і що з цього приводу вам сказати. За роз'ясненнями ми звернулися до фахівців. Досвідчені юристи також запевнили, що суддя цілком діяла в рамках закону. По-видимому, правоохранители не предоставили достаточного количества доказательств для того, чтобы судья сделал умозаключение о том, что лицо, возможно, может в дальнейшем скрыться от органов досудебного следствия. У такому, додають юристи, випадку питання виникає до прокурора, що вів справу. Чому не було дотримано процедури слідства та не надані всі необхідні матеріали. Адже над цією спецоперацією працювали далеко не один день та навіть місяць. Також питання, чому ніхто не проконтролював, як виконується міра запобіжного заходу. Як розвиватимуться події далі, ще побачимо. Ходити зачарованим колом суддя, прокурор, правоохоронці у пошуках винного можна ще довго. Експерти переконують, що домашній арешт, як міра запобіжного заходу, в більшості ситуацій ефективний, тож на нього нарікати не слід. Втім, додають, кожна міра запобіжного заходу має бути ще й доцільною, аби зловмисники не змогли просто втікати від правосуддя. Фактично йдеться про те, що коли ми чуємо про випадки втечі з-під домашнього арешту, це, як правило, йде не до опрацювання органів поліції. Інший момент, ще один, який повинен враховуватися, це коли суд по різним причинам неправильно оцінює особистість підозрюваного, і не зважує на ті ризики, які є, і необачливо застосовує саме цей запобіжний захід, хоча є можливість застосувати інший, наприклад, взяття під варту.